Ясінянська міська лікарня – одна з найвисокогірніших в області. Протягом поточного року у медичному закладі вдалося розпочати реалізацію важливих проєктів з її відновлення. Закінчуючи 2022 рік, рік важкий, так? Рік повномасштабної війни, ми завершуємо ряд робіт. Зокрема, сьогодні ми вже завершили роботи по встановленню, по будівництву нових очисних споруд локальних для лікарні. Також ми завершуємо роботу щодо перекриття даху лікарні, адже він був в такому жахливому стані, неодноразово шифер зривало повітрям, так, і латаний такий був, дырявий. Зараз ми завершуємо ці роботи. Пацієнтам тут надають вторинну спеціалізовану медичну допомогу. Працює також стаціонар. В склад лікарні входить поліклінічне відділення, в якому надається амбулаторна допомога по наступних спеціальностях. Це неврологія, травматологія, отоларингологія, акушерство та гінекологія, стоматологія. А також проводимо аналізи загальноклінічні, біохімічні, рентген, діагностик. Цього року ми отримали прекрасні нові ліжка, універсальні 20 ліжок з новими матрацами. Отримали ми цього року новий УЗД-апарат, що дало змогу нашим жителям громади не їздити до району, а все проводити обстеження в нас. Отримали ми також гінекологічний кабінет кольпоскоп для виявлення патології шийки матки у жінок, що також покращує діагностику та раннє виявлення онкопатології жіночої статевої сфери. Крім того, медичний заклад з перших днів повномасштабного вторгнення Росії став прихистком для внутрішньо переміщених осіб. Проживають тут люди, так, компактно в тому відділенні, яке зроблене. Намагаємося підтримувати внутрішньопереміщених осіб. Зараз є, звичайно, великою проблемою лікарні – це забезпечення генераторами. Так. Генератор, який ми надали лікарні, він малої потужності. Очікуємо зараз надходження генератора потужністю 50 кВт, який би зміг забезпечити електроенергію в цілу лікарню і, зокрема, опалення лікарні, тому що цей діючий генератор не забезпечує. До кінця поточного року тут планують завершити ремонт станції екстреної медичної допомоги. Проводиться тут капітальний ремонт в зв'язку з тим, що з нового року буде функціонувати ще одна фельдшерська бригада у СМТ Ясеня. Реконструкція пункту постійного базування бригад екстреної медичної допомоги вже на завершальному етапі. Тут процедурний кабінет буде, обламбач буде, підвісна стеля, плитку обкладено, все. Все старе, стіни обдерті до самих цегли, проводиться ремонт. Населення Ясінянської громади нараховує майже 20 тисяч осіб. З січня місяця в нас відкриється друга команда бригади швидкої допомоги, так, і буде працювати в Ясінях-Жушелі дві бригади екстреної медичної допомоги. Якщо одна десь поїде на виклик чи повезе хворих до районної лікарні, то друга зможе чергувати на місці. Для цього ми передаємо автомобіль, який ми отримали від наших чеських партнерів краю Височина, за що їм щиро дякуємо. Ми звернулися до голови обласної військової адміністрації з таким проханням про відкриття додаткової бригади до голови Закарпатської обласної ради. Для цього ми надали транспортний засіб і дякуємо їм, що вони нас почули. І з наступного року у нас запрацює вже дві бригади екстреної медичної допомоги. Давно потребував ремонту і аварійний дах медичної установи. Реконструкція покрівлі основного корпусу проведена за сприяння очільника області. Неодноразово латаний, були місця протікання, тому дуже важливо для збереження будівлі зробити сучасний ефективний дах. Крім цього, важливим питанням став розподіл авто. На сесії селищної ради було прийнято рішення щодо передачі двох автомобілів, які ми отримали від наших партнерів з Італії та з Іспанії. Зокрема, один автомобіль ми передаємо для користування нашої лікарні, інший автомобіль ми передаємо для користування Сил територіальної оборони в зв'язку з зверненням командувача Сил територіальної оборони. Проведено капітальне будівництво очисних споруд
що покращить наше перебування хворих наших у стаціонарі, у поліклініці. Звичайно, попереду ще дуже багато роботи. Пріоритетним напрямком залишається це асфальтування під'їзної дороги до лікарні, також забезпечення сучасним обладнанням нашої лікарні. Маємо велику надію, що Національна служба охорони здоров'я все ж таки законтрактує відповідні контракти і буде фінансування нашої лікарні. Ми також, в свою чергу, підтримуємо фінансово. Дякуємо голові Закарпатської обласної військової адміністрації Віктору Федоровичу Миківіті за ту підтримку, за те розуміння наших проблем, за допомогу. Також голові Закарпатської обласної ради Володимиру Чубірку. Дякуємо за те, що нас чують і підтримують. Покращення якості надання медичних послуг – непросте, але важливе завдання. Тому успішно реалізовані проекти в цьому напрямку, чи то реконструкція приміщення, чи розширення спектру медичних послуг, стануть позитивним кроком для покращення життя жителів громади.